Європейські посадовці один за одним оголошують бойкотування чемпіонату Євро-2012 в Україні на знак протесту проти утримання і умов перебування Юлії Тимошенко у Харківській колонії. Вимагають від Києва дотримуватися верховенства права. Представництво Євросоюзу в Україні повідомляє, що ніхто з єврокомісарів не має наміру відвідувати заходи в Україні, присвячені фінальній частині чемпіонату Європи з футболу. Німеччина вважає чемпіонат можливістю для вболівальників і спортсменів і політиків висловити протест проти ситуації з дотриманням прав людини в Україні. Також проігнорувати Євро вирішили фламандський уряд Бельгії та чиновники з Австрії. Бойкот свого уряду прогнозує і міністр закордонних справ Нідерландів Урі Розенталь. Сама екс-прем'єрка Юлія Тимошенко відмовляється припиняти голодування. Тим часом стан її здоров'я погіршується. Вона п'є лише воду, майже не встає і втрачає вагу, повідомляють її захисники. Разом з нею голодують і прибічники в різних регіонах України, в тому числі і у Харкові. Опозиціонерка просить світ не припиняти тиск на українську владу. Репортаж Наталі Білокудрі. Друзі і родичі просять Тимошенко припинити голодування, але вона відмовляється. Лідерка опозиції протестує проти свавілля влади, каже її донька Євгенія. І переконати її зупинитись поки що не вдається. Ми, звісно, просимо її, щоб вона прекратила голодовку, тому що ми переживаємо, прежде всього, за її життя і здоров'я. Звісно, життя її зараз під загрозою, але вона вважає, що вона не може так просто здатися, так просто зупинити протест, тому що зараз потрібні екстремальні міри для того, щоб привлечь внимание, чтобы мир знал, что происходит в Украине, что дальше нет пути, то есть уже перешли ту планку и ту черту, которая уже не... На знак солідарності з леді Ю голодує під стінами Каченівської колонії і Лілія Климчук. Вона сама з Києва. Каже, що голодує 10-й день. Веде активний спосіб життя і поки що не скажеться на здоров'я. Впевнена, що витримає і надалі без їжі. Я почуваю себе нормально. Ну так, сьогодні головокружіння було трохи. Ну нічого, я думаю, що ще. Продержимося. Про погіршення стану здоров'я своєю підзахисною говорив сьогодні і Сергій Власенко. Він підкреслив, що за час перебування у колонії Тимошенко не перевіряла вагу. Однак, за словами Власенко, візуально вона дуже схудла. Правник побоюється можливості примусового годування в колонії. Одноразово по відношенню до Юлії Володимирівни лунають погрози про те, що до неї буде застосовано або може бути застосовано примусове годування, пробачте. Поки що цього не відбулося. Власенко також оприлюднив інформацію з власних джерел про нових співкамерниць Тимошенко. Начебто одна з жінок не є ув'язненою. Однак на чому ґрунтується таке припущення, юрист не уточнив і порадив звернутися до тюремників. Коментарів від пенітенціарної служби до кінця робочого дня не було. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевідіння новості. Пожежа в центрі Харкова. На першотравневі свята на вулиці Культури спалахнув будинок, горів дах, потім вогонь перекинувся на квартири останнього поверху. У пожежі ніхто не постраждав, але люди у буквальному сенсі лишилися без даху над головою. Замість стелі у квартирі молодят Ксенії та Олександра – чисте небо. У даху після пожежі – величезні дірки. Такою свою оселю вони побачили, коли повернулися з весільної подорожі. Як в цьому приміщенні, де нещодавно зробили ремонт та купили нові меблі, жити тепер, молоді люди не уявляють. Пожежа, а більше вода, якою її гасили, зіпсувала все майно. Були в Криму, і одразу мама була тут, прибіжала з ключами, квартиру не успіли вскрити. В общем, приїхав сюди з утра, ми були взагалі в шокі. Через два місяці рожати, і все опало, ну, мебель і все, і все, ну, всьому просто. Здесь ніхто нічого не знає, ну, обіцяють тільки зробити кришу, а ми спрашивали, інтересувалися по поводу вообще ремонту, компенсації, як, що робити нам, де жити, як нам вообще, как, просто, як нам бути. Ну, ніхто нічого, ніяких пояснень. Вокруг да около ходять, а як такого пояснення ніхто нічого не дає. Коли вночі спалахнув дах, багато кого з мешканців вдома не було, роз'їхалися на травневі свята. Квартира Олександра, що на п'ятому поверсі, вигоріла майже повністю. Все, в чому ми були, там на дачі якісь ложки, вілки залишилися, так все згоріло. Все згоріло. Велика колекція. У мене була картина, ікони, все згоріло. Осталось только в маленькой комнате, там шкаф, новая мебель. Мы только ремонт закончили
3 місяці назад. Все. Ну, взагалі нічого немає. Марина Пісоцька також мешкає на останньому поверсі. Під час пожежі вона була вдома. Першим часом ночі лягли всі спати. Вот. А потім запахло гарью, тут почав тріщати шифер. Вот. Ну, на балкон вискочила, вже горить надо мною криша. Причому це якісь считані минути. Вот. Был очень сильно захламлен чердак. Там жили бомжи, там бегали все время бомжи. В общем-то, к ЖЭКу обращались, говорили о том, что там бегают. Там, так сказать, выходы свободные на чердаки. Все это как бы... И оно, ну, там 10-15 минут. Я успела только бросить какие-то документы, что первое, что попалось под руку. І з сумкою вискочить. Сьогодні спеціалісти підтверджують, вогонь дійсно розповсюджувався миттєво. Старі дерев'яні перекриття горять дуже швидко. Коли к нам поступило сообщение в 0:24 минути, то туди було направлено сразу же 4 відділення. По приїзду було встановлено, що вогнем охвачена кровля. Визуально було сразу видно, і площадь составляла около 600 квадратних метрів. Був об'явлений 4 номер сложності. Було дополнительно ще направлено було туди направлено доповнення ще 5 автоцистерн і 9 спомагальної техніки. Зараз в МНС розглядають декілька версій щодо причин пожежі. Мешканці будинку кажуть, бачили вночі феєрверк, який пускали з висотки, що розташована поруч. Через вітер іскри могли потрапити на дах. Таку версію також розглядають, говорить Ігор Лупандін. Вивчають і версію щодо сторонньої людини, яка могла бути на даху або горищі. Але найвірогідніша версія – це стара проводка, яка не мінялася ще з довоєнних часів, кажуть в МНС. Тим часом люди, які втратили все майно, не мають зараз навіть де жити. В мерії їм обіцяють відремонтувати дах. На ці роботи, говорять в профільному департаменті, вже виділили близько мільйона гривень. Сьогодні вже туди вийшли проєктувальники, і вони дивляться на стан конструкції кровлі і определяють приблизну схему производства тех работ, которые нам необходимы будут для восстановления кровли. Значит, ну, помимо еще расчистки, у нас будет продолжаться работа там в отдельных квартирах, попроваливались чердачные перекрытия в сами квартиры. Значит, мы тоже в этом плане сейчас подходим уже с кровли, спускаемся на пятый этаж, и в этих квартирах, где произошли провалы перекрытия, тоже будем это все дело расчищать. Город берет на себя крышу и перегородки. А дальше, ну вот что-то надо, ну что-то делать надо, потому что, понимаете, а как потянуть капитальный ремонт? Я вот стою в квартире, мне кажется, я топнешь и окажусь на четвертом этаже. Они пока что-то обещают, но я не верю. Нет у них сейчас, я думаю, денег на это дело. Перед Евро-12 на это никто не будет смотреть. Они обещают за 3 месяца сделать кровлю. Ну это ж не... у нас же верхняя подача отопления, все трубы погорели, это надо хотя бы до отопления все это сделать, а где это будут они брать деньги? Они даже не могут решить вопрос компенсации, чтобы выехать нам. Или там що можна вивезти? Мусор не збирають. Зараз мешканці будинку, квартири яких постраждали найбільше, живуть у родичів. Коли вони зможуть повернутися додому та чи стануть ці помешкання знову придатними для житла, поки що невідомо. Світлана Сірик, Євген Руденко, агентство телевізійні новості. П'яні водії, збиті пішоходи та мотоциклісти і травмовані діти. Жодного дня без ДТП, як пройшли вихідні, за сводкою Державтоінспекції. Далі у репортажі. Заснув за кермом чи не впорався з керуванням. На Московському проспекті «Жигулі» вилетіли з дороги та врізалися в дерево. Першими на місці ДТП з'явилися співробітники магазину навпроти. Побачивши стан машини, вони навіть прихопили вогнегасник на випадок, якщо спалахне. Услышали грохот, одразу ж вибіжали на дорогу, побачили, що з дороги сошла машина. Підбіжали до дерева, в яке була вдарена машина, там сидів водитель. Тобто к водителю підійшли, перевірили його состояние. Состояние было как бы вполне нормальное, позвонили сразу же в скорую. Предлагали ему выйти, но видно, что возможно у него были поломанные ребра, так как руль был погнутый. Но мы его не стали тревожить. То есть, возможно, даже были проблемы с позвоночником, точно сказать не можем. Но в такой ситуации лучше не трогать. Окрім водія, швидка забрала і його пасажира. У причинах та обставинах ДТП будуть розбиратися слідчі. А в ДАІ кажуть, вже відомо, у якому стані був чоловік за кермом автівки. Постраждали водій даного автомобілю, а також пасажир. Чоловік 73-го року народження, були доставлені до медичного закладу 4-ї лікарні. І за даними медиків, обидва, як водій, так і пасажир, знаходились в нетверезому стані. Отримали легкі травми, забиття, черепно-мозкові травми. Це був єдиний випадок,
випадок, коли через стан водія сталася аварія. Взагалі ж, кажуть ті, хто їздив дорогами міста на свята, на вихідних було спокійно. Неадекватні водії, якщо й траплялися, то їх було не більше, ніж завжди. В першу чергу почався дачний сезон. Это дачники, то есть так как мы говорим, подснежники. Те, которые вот выезжают, они раз от раза, вот они вот более непредсказуемы. Они едут до своей волны, то есть дача, скопать картошку, что-то это самое. Потом вспоминают, что здесь надо поворачивать, и вот от них очень много таких вот аварийных ситуаций. Хотя они ездят не с большой скоростью, но извините, бывает же, не успевая, как говорится, я среагировать или кто-то, ну, другой водитель. Ну, а то, що попадається, то есть випивши. За даними ДАІ, всього за минулі святкові дні в аваріях постраждали 4 дитини. На Білгородському шосе зіткнулися Нісан та Кія. Швидка забрала 10-річного хлопчика. На перехресті вулиць Клапцова та Ільїнської не розминулися два легковика. 7-річна дівчинка отримала травму голови. На ХТЗ після зіткнення «Газелі» та «Хюндая» у лікарню потрапив 10-річний хлопчик. Діти знаходилися пасажирами в транспортних засобах. Напевне, були не пристебнуті пасками безпеки, не використовувались при цьому дитячі крісла. В останньому випадку сьогодні вранці 13-річна дівчинка опинилася безпосередньо під колесами, але не машини, трамваю. Сталося це на перетині вулиць Академіка Павлова та Якіра. Трамваєм керувала жінка 73-го року народження. З її слів, пішохода вона не помітила. Постраждала, отримала досить серйозні травми, переломи бедра, черепно-мозкову травму. Але враховуючи те, що в даному місці трамвайна колія достатньо завишена по відношенню до проїжджої частини, саме це і врятувало життя пішоходові. Опинившись під вагоном трамвая, її не роздавили. Ще одного пішохода збили на Московському проспекті. Постраждалого в лікарню доправили у вкрай важкому стані. А на вулиці Пушкінській невстановлений автомобіль, водій якого втік з місця пригоди, збив мотоцикліста. Постраждала пасажирка двоколісного транспорту. Правоохоронці зараз розшукують водія та хочуть спитати, чому він поїхав та у якому стані був. Водії з досвідом радять, хильнувши, не сідати за кермо, а витратитись на таксі. Дешевше обійдеться. Праздники, вони на то і праздники, щоб поставити машинку, спокійно виїхати в ліс з сім'єю, з друзями, відпочити, пожарити шашличок, знайти якогось дежурного водителя, якщо вже случилось так, що на машині поїхати. Галина Шподерева, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости». Останній футбольний матч на стадіоні «Металіст» напередодні Євро-2012 у Харкові. Харківський «Металіст» проти донецького «Шахтаря». На трибунах не обійшлось без бійок. Фани «Металіста» вчинили одну з таких. Дісталося двом стюардам. Вирішується питання про заведення кримінальної справи. Ну а про те, що відбувалося на полі, репортаж Віталія Лапскіра. З турнірної точки зору для «Металіста» матч принципового значення вже не мав, адже команда Мирона Маркевича достроково забронювала за собою третє місце. А от «Шахтарю», який веде боротьбу з київським «Динамо» за чемпіонство, необхідна була перемога. Проте саме «Металіст» забив першим, відзначився Себастьян Бланко. Дуже хорошо почали грати, забили гол, був другий момент. І після того пропущеного гола ми якось потеряли ту гру, яка була в нас. Первый тайм уже так нехорошо, второй тайм, мне кажется, очень хорошо выглядели. Достаточно много проблем в ворота «Шахтера» создали и моментов хороших. Неприятный гол такой пропустить. Здорово разыграли, конечно, игроки «Металиста». И мы должны были вообще в первом тайме забивать там 3-4 мяча, то есть 3 выхода, 1-1 было чистый. Поэтому нужно использовать свои моменты, и слава Богу, что хорошо так кончается. Один зі своїх моментів «Шахтар» використав у першому таймі. М'яч, який забив Адріано, дозволив донецькій команді піти на перерву з нічийним рахунком 1-1. А невдовзі після перерви ще одна гольова атака «Шахтаря». Вона закінчилася потужним ударом Фернандіньо. Як виявилося, цей гол став останнім у матчі та відповідно переможним для гостей. «Металіст» програв 1-2. Проте настрій від сезону цілком позитивний. Я рад, що ми грали в 1/4 Ліги Європи. Я рад, що ми в шестой раз заняли бронзу. Ну, а в следующем году буду радоваться, если мы золото. Останній матч цього сезону на «Металісті» не обійшовся без хуліганства. Спочатку фани жорстоко побили індуса, який мав необережність опинитися на секторі з ультрас. А далі дісталося і стюардам. Двом із них знадобилася медична допомога. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. Віталій Лапскір, агентство телевидения «Новости». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.